На Шумщині святою літургією вшанували пам'ять Амфілохія Почаївського. Відправа розпочалась символічною ходою священнослужителів та вірян з храму Великої Іловиці до місця зведення церкви в Малій Іловиці. Кілька років тому громади двох сіл започаткували день вшанування пам'яті цього святого. Церква пов'язує також цю подію з тим, що 8 липня преподобного Амфілохія постригли монахи. І після цього ми вже цю дату пов'язали з цим богослужінням, але так як 8 липня піст Петрівка, то ми її вшануємо вже після Петра і Павла. Окрім допомоги людям у зціленні та лікуванні, святий Амфілохій міг передбачати майбутнє, розповідають люди села Мала Іловиця. Збулися слова і про будівництво храму. Були вже тут підвали привезені, і приходить голова сільської ради, питає, в тебе є документи? Так. Ні, каже, мене нема. Тоді владою надає мені, я тобі забороняю тут будівництво. А він йому каже, тебе не буде, мене не буде, а храм тут буде. А храм тут буде. І от бачите. Ми дожили до цього часу, справжуються його слова. Тільки в травні ми були, почали це будівництво, і сьогодні ми вже маємо перший поверх. Я думаю, що в ближчому часі, можливо, дасть Бог, в цьому році ми завершимо це будівництво, і буде тут постане прекрасний храм святого Амфілохія Почаївського, людини, котра шанувала, любила цю землю, котра творила на цій землі чудеса. На місці поховання святого Амфілохія і тепер відбувається дивовижне зцілення людей від хвороб, кажуть священнослужителі. Наш обов'язок – шанувати його і молитися до нього, а він завжди обдаровує всю свою землю тернопільську і весь наш народ своєю допомогою. І по його молитві Господь подає велику благодать всім, хто моляться до преподобного отця нашого Амфілохія. Після святого богослужіння вірян нагодували, бо за життя святого Амфілохія жодна людина не виходила від нього голодною.